З 24 по 26 січня в Первомайській селищній громаді, що на Миколаївщині, видали 220 складометрів дров, доставлених безкоштовно французькою організацією Solidarities International. Видавали по 2 складометри на родину. Після согласування з головою громади Максимом Караваєм вибирали по критеріям тих населених пунктів, які не попали в державну програму по отриманню дров, і ті, які на текущий момент найбільше пострадавші. Це непосредственно Первомайське, Квітневе, Засілля і Новоселовка. Організували все дуже добре. Одне тільки погано, що не в саме село Квітневе, а в ПГТ Первомайське. Ми попросили дівчинку, вони нам сюди привезли, попросили управляючого Грамакса. Він видав нам кару і нам все це організували. Ми завезли на Квітневе 66 кубічних метрів дров. 70 кубічних метрів, 35 домогосподарств ми розділили між селами Засілля і Новоселівка. В першу чергу це були соціальні категорії, які проживали від початку війни до сьогоднішнього моменту в цих селах. І останню частину дров ми доставляємо і роздаємо жителям СМТ Первомайська. Одним із таких основних факторів отримання дров від Solidarity International – це були такі умови. По-перше, рівна площадка і наявність навантажувача, розвантажувача. Дав ці дві локації – Новомиколаївський старостат і СМТ Первомайське. Виходячи із цих вимог, було вирішено, що в Новомиколаївку ми везти не будемо, а завеземо вже безпосередньо всі дрова в центр громади, тому що Квітнева, Засілля, Новоселівка, їм ближче і комфортніше було приїхати до центру громади.